Вітаю вас на каналі «Світ казок». Українська народна казка про жар птицю та вовка. Було в одного царя три сини. Два розумних, а третій – дурень. От прийшли вони до свого батька та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Цар вислухав їх і каже: «Вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно». А в нього багато було, звісно, царі. «І їдьте, куди хочете». От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший дурень узяв найпоганішого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи. І від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось: «Хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний». На другім: «Хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий». На третім: «Хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть». Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий. А менший дурень по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже: «Злазь з коня, я його з'їм». Нічого робити. Узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знов той самий вовк: «Сідай, каже, на мене, і кажи, куди тебе вести». А дурень йому відповідає: «Вези, куди сам знаєш». Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стоїть хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп, на стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця, така аж сяє. От дурень як уздрів її, та й каже вовкові: «Як би мені украсти цю птицю?» «Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпу, та не берись за вірьовочку, а прямо бери клітку». Пішов дурень, зліз на стовп, та замість клітки і зачепив рукою вірьовку. Коли це дзвоник «дзень-дзень-дзень», вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього: «Чого тобі треба?» Хотів, каже він, їм птицю вкрасти. А сторожі кажуть йому: «Це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, приведи нам коня. До половини золотого, до половини срібного». Пішов від них дурень, а вовк і питає його: «Де ж птиця, що ти хотів украсти?» «Нема», каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привезти коня: до половини золотого, до половини срібного. «Сідай же», каже вовк, «швидше та поїдемо». Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знов-таки у ліс, а в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях коні іржуть. Вовк і каже дурневі: «Іди ж в оцю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву». Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказав вовк. Бере коня за уздечку, а вудила тільки «брязь, брязь». Тут вискакують сторожі та до нього:
«Чого тобі треба?» «Хотів украсти коня». «Привези нам панну, що живе за 7 верст від сіль у дубовім гаю. Тоді візьмеш коня». З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його і питає. «Де ж кінь?» «Нема». Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі. «Сідай же швидше та поїдемо», – каже вовк. От поїхали. Вовк і привіз його у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною, своєю слугою. «Іди ж», – каже йому вовк, – «до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже пити хочеться. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене». Пішов дурень до панни та й просить її. «Пошліть, панно, по воду, дуже пити хочеться». Вона, почувши це, стала просить його зайти у хату, але він відмовляється. «Візьміть та пошліть дівку по воду». Та й послала. А дурень тоді, як ухопить її на оберемок, та мерщить до вовка, сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня до половини золотого, до половини срібного. Вовк і каже йому: «Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня на половину золотого, на половину срібного, то сідай на нього та й їдь швидше по цій дорозі, що до жар птиці. Я дожену тебе». Так і зробили. Вовк перекинувся панною, дурень узяв його, підвів до сторожі та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам, та й поїхав тим шляхом, що йде до жар птиці. А сторожі узяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і усього-усього, та й давай годувати. От наївсь наш вовк гарно, та й каже їм: «Випустіть мене трохи погуляти». Вони й випустили його. Та тільки що випустили, він зараз і перекинувся вовком. Вони не уздріли й як, та й побіг собі скільки видно, тільки курява знялась. Біг, біг він, а далі наздоганяє дурня аж там уже, де була жар птиця. Та й знову каже йому: «Я ж знову перекинусь конем, а ти підведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар птицю, то сідай на коня та їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе». Дурень так і зробив, як казав вовк, виміняв жар птицю, сів на коня, узяв панну та мерщій і дременув. От приїздить на те місце, де 3 дороги сходяться в одну, та й сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить: «Не засниш, а то брати уб'ють тебе і мене». Коли дивиться вона, їдуть 2 парубки. Вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай вона його будить. Будила, будила, ніяк не розбудить. От підходять ті парубки. «Дивись-но», каже один, «це ж наш брат дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жар птицю і красну дівицю візьмемо собі». Так і зробили, як сказали. Незабаром прибігає й вовк, дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка все з нього кров. От він зараз гадюку убив, а до сороки й каже: «Як ти мені не принесеш води цілющої і живлющої, то й тебе уб'ю». «У чому ж я тобі принесу?» – питає сорока. Він узяв, зробив з листя 2 коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду.
Тоді він узяв полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живлющою оживив. «Та й довго ж, як я спав!» – каже дурень. «Якби не я, заснув би ти навіки!» – обізвався вовк. «Сідай та поїдемо, а то брат обвінчається з панною!» Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в тій колясці запряжений його кінь, до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь той, так і кинувся до нього, а як побачила його жарптиця у вікно, так і пурхнула до нього. Коли це виходить і панна, така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зараз до нього так і кинулась. «Ось хто мене вкрав, – каже, – за нього й вийду!» Дивиться на це диво батько і нічого не розуміє. Тут дурень і розказав йому все дочиста, як було діло. А батько йому й каже: «Роби ж з братами, що хочеш!» Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові вжарив цілого барана. От вам казка, а мені бубликів в'язка. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок». І до зустрічі!